На Дніпровському металургійному заводі запустили в роботу домену піч номер 2. Після успішної задувки вона знову може працювати. Щоправда, аби її запустити, фахівці здійснили колосальну роботу. Крім проведення ремонтів і підготовки до пуску, необхідно було вирішити також і питання забезпечення сировиною, що наразі досить складно. Адже в умовах важкої економічної ситуації такі завдання, за словами працівників заводу, здавалися нездійсненими. Утім, вихід знайти таки вдалося. Наразі доменщики виводять піч на робочі параметри на черзі кисневоконвертний та прокатні цехи. Нагадаємо, Дніпровський металургійний завод наразі відновлює свою роботу після проведення ремонтних робіт. Першим етапом став запуск ТЕЦ. Після його впровадження легендарна Петрівка дала перший гудок. Зазначимо, що ДМЗ – одне з найбільших металургійних підприємств в Україні. Завод спеціалізується на випуску сталі, чавуну, прокату і виробів з них. З 2016 року завод почав проводити екологічні кампанії. За цей час підприємство знизило викиди в атмосферу на 25%. Зараз ДМЗ має найнижчий показник викидів на тонну сталі серед усіх металургійних підприємств України.